Айкідо з японської мови переводиться як шлях гармонійного розвитку. Це бойове мистецтво, створене Уесіва Моріхеєм. Людину, яка займається айкідо, називають айкідока. Таких у Колумбії більше півсотні. Всі вони тренуються у Звенеслава Ганущак. Клубу вже понад 15 років, а от люди потрапляють сюди різними способами, каже тренер. Люди приходять самі по собі, якось і цікаво виходить. Приходять батьки, приводять дітей на тренування, наприклад, і залишаються самі тренуватися. Дуже приємно. Тому що айкідо дійсно доступне всім, незалежно від віку, незалежно від статі, незалежно від соціального якогось становища. І це дуже приємно, що є люди, які хочуть займатися цим. Щодо специфіки цього виду спорту, то зовні ніби м'яке айкідо може бути і жорстоким. Адже при падіннях спортсмени можуть отримувати травми і доволі таки важкі, каже Звенеслава Ганущак. Однак для цього і потрібні тренування, щоб володіти східною технікою єдиноборства. Любомир Данищук займається в клубі не перший рік. Каже, що приходить сюди із задоволенням. В цю секцію мене привело насамперед бажання займатися, жити в гармонії з природою. Те все, що створив Бог, щоб я не був виняток в цьому суспільстві. І насамперед досягнення свого духу, рівновага свого розуму, характеру, щоб ставати рівноваженим в цьому життю, а не нести добро, позитив. Всього-всього приклад для дітей, для дружини, для всіх. А щодо змагань, то у айкідо немає перших, других чи третіх місць. На першостях чи семінарах отримують спортсмени тільки дипломи та пояси. Цього разу шестеро коломиян визначили поясами. А клуб і надалі запрошує всіх бажаючих до себе на тренування. Богдан Малецький, Андрій Гарашчук, програма «Події НТК».